Десятки населених пунктів на Запоріжжі залишаються без світла через постійні обстріли росіян. Нині область розробляє план відновлення енергопостачання. Про це сьогодні йшлося під час зустрічі з міністром енергетики України Германом Галущенком. Говорили не лише про відновлення мереж, а й про захист енергооб'єктів. Подробиці в нашому матеріалі. Трансформаторні підстанції, метри ізольованого дроту та олива. Нещодавно Запорізька область отримала від міжнародних партнерів обладнання, що допоможе хоча б частково повернути світло у домівки людей на прифронтових територіях. У нас є декілька підстанцій, які зараз, на жаль, пошкоджені внаслідок обстрілів. Вони будуть відновлені завдяки цього обладнання, в тому числі і олива, яка в нас є для використання в високовольному обладнанні. Тобто, ну, я думаю, що це дуже важливо для нас. Таку допомогу регіони отримують з гуманітарного енергетичного хабу, або ж Україна закуповує необхідне устаткування за кошти фонду енергетичної підтримки, який створено майже 2 роки тому. Ця допомога, вона йде постійно, і дуже важливо, що ми якраз говорили, що це те, що допомагає якнайшвидше відновлювати постачання електроенергії для наших споживачів. Це для всіх регіонів, тобто для всіх компаній, як компанії, які займаються розподілом передачі електроенергії, так і для генерації. Нині через щоденні обстріли на прифронтових територіях області без світла живуть тисячі людей. Частину населених пунктів неможливо заживити, бо магістралі знаходяться на тимчасово окупованих територіях, а подекуди енергетики просто не можуть дістатися до мереж через постійні ворожі удари. У нас внаслідок руйнувань на сьогоднішній день на підконтрольній території області знаходиться 63 населених пункти, які не забезпечені електропостачанням. В середньому десь близько 6 тисяч осіб. Працюємо над цим питанням, точніше, щоб фахівці якомога швидше відновили роботу. На жаль, погодні умови, окрім війни, роблять теж, додають нам складнощів в роботі. Але дуже важливо, це безумовна оперативність, це швидкість відновлення. Друге питання – це захист. І захист з точки зору як магістральних ліній, так і локальних, так і генерації, яка є на території Запорізької області. Енергетиків, які попри постійні обстріли виїжджають ліквідовувати наслідки ворожих ударів і повертають світло у домівки людей, відзначили нагородами та подяками від Міненерго. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».